Доброго дня. Проводимо підсумки Умблдону за днями 6 і 7, субота, неділя. Теніс починає бути цікавим, тому що з'являються нові прізвища, нові гравці, молоді і не дуже молоді, але все ж таки з'являються. Це дуже круто. Якщо чесно, я думаю, що Гармоні Тан, французька, яка в першому колі перемогла Серену Вільямс і продовжує виступати на Умблдоні, це, я думаю, мабуть, таке найбільш яскраве здивування, я б сказав, Умблдону цього року в жіночій стороні. Вона обіграла Кеті Бутір достатньо легко, британку, яка перемогла Плішкову. Це достатньо був цікавий матч, але, на жаль, рахунок не показав цього. В протистоянні молодежі це Анісімо обіграла Коко Гауф. Це, мабуть, таке більш-менш майбутнє жіночого тенісу. Дуже цікаво виступає Алізе Корне, яка достатньо вже, скажімо так, я її знаю дуже довго. Вона перемогла Ігу Свіонтек. Це дуже, ну, класний результат. Вона завжди грала не дуже класно на траві, але це топ. Так само Юла Ніймаєр, яка обіграла нашу Ласю Цуренко, продовжує виступи і дійшла до чвертьфіналу. Мені здається, це перший раз за дуже довгий час, коли в Німеччині двоє жінок виступають в чвертьфіналі Великого Шолому. А в чоловіків було все цікаво. Я думаю, всі дивилися матч Циципас Кіргіос. Напружені 4 сети. Кіргіос залишається в своєму стилі, не підконтрольний нікому і нічому. Це з однієї сторони дуже, звісно, інтригуюче і дивовижно, але з іншої сторони трошки вже, мені здається, він перегинає палку. Але це таке. Джокович без змін рушає вперед, хоча Тім показав дуже непоганий теніс, але десь, мабуть, після другого сету закінчили вже сили, тому що він грав дуже багато матчів з дуже короткий проміжок часу. Здивований я Джейсоном Кублером, який просто класно виступає, мені його дуже приємно бачити, що він подолав три кола. Це дуже класний австралієць, який мав дуже класну юніорську кар'єру, потім величезна плеяда поранень, травм, операцій. І ось зараз, ну, я би сказав, на схилі своєї кар'єри, але вже в такому, в нормальному дозрілому віці, він доходить до четвертого кругу. Це топ. Джокович, я вважаю, з'являється, мабуть, найбільшим претендентом. Дуже класно мене дивує Гофін, який вертається в хорошу форму і завжди дуже непогано виступав на траві, обіграв Тіафо в п'яти сетах. Здивування для мене, це четвертий круг, це Гарін, чистий ґрунтовик, який буде виступати далі на Умблдоні. Це, насправді, було все передумовлено і створено штучним сповільненням тенісу. Ось, і ми досягли того, що в принципі в нас зараз не залишилось жодного агресивного гравця, який там виходить вперед і грає у сітки, окрім Кіргіоса. Да, це таке, мабуть, єдиний гравець, який залишився в турнірному сітці і проповідує якийсь такий більш цікавий стиль тенісу. Якось так, будемо дивитися сьогодні, понеділок, стартуємо далі.